Півроку тому в дію вступив новий закон України про медіа. Тож зміни і нововведення настав час обговорити тим, хто керує інформаційним простором на Закарпатті. У Мукачеві в офісі комунікаційного провайдера ДВС зібралися провайдери області з представниками Нацради України з питань телебачення та радіомовлення. Обговорили ключові аспекти діяльності в новому правовому полі. Асоціація провайдерів Закарпатті – це, напевно, найбільш згуртована спільнота медійників, які завжди дуже активні, які переймаються не тільки за там свою долю, але за долю своїх абонентів, своєї аудиторії. І ми намагалися розкрити такі практичні аспекти дії нового закону і тих викликів, які в теперішній непростий час, коли йде війна, виникли перед провайдерами. Я зі свого боку, як член Національної ради, підказував, радив ті напрямки, куди провайдери могли би рухатися для того, щоб зберегти свою аудиторію. Під час зустрічі провайдери порушили питання щодо роботи в непростих умовах сьогодення. Війна внесла свої корективи в медійний простір, тож наразі на ринку існують певні труднощі в подачі якісного та цікавого контенту абонентам. Під час війни питання марафону, що дуже багато телеканалів показують марафон, і люди трохи вже змучені від однієї тої ж типової інформації. Для провайдера це є важлива річ, тому що ми в першу чергу бізнес, комерційна структура, і тому ми маємо заохочувати наших абонентів, глядачів якісним контентом. Коли це 1-2 дня, такий марафон – це одна історія, коли він вже проходить більше, ніж півтора року, це трохи утомлює нашого абонента, і абонент починає або відключатися і шукати більш якісний контент, або йти якимось іншим шляхом, тобто не платити за послугу. Для вирішення проблеми різноманітності контенту, а також збереження та залучення нової аудиторії, провайдерам запропонували транслювати європейські канали. Закарпаття – прикордонний регіон, тож на території області проживає велика кількість національних меншин. Спостерігається відтік абонентів через економічні причини, а друге – це наповнення пакетів телеканалів, тому що з одного боку, згідно нового закону про медіа, канали, які походять з країн Євросоюзу, вони не потребують адаптації і можуть вільно розповсюджуватися в мережах провайдерів. Для цього потрібно тільки заключити відповідний ліцензійний договір. З іншого боку, багато популярних телеканалів мають країною походження або США, або Британію, а от вони вже повинні бути зареєстровані Національною радою, тільки тоді вони зможуть транслюватися. Але моє головне звернення, мій такий основний меседж до провайдерів був розширяти пакети телеканалів і залучати нові телеканали іноземні з прикордонних територій Закарпаття, румунські, словацькі, угорські, для того, щоб якомога більший вибір дати своєму глядачеві. Свіжий, відволікаючий та сімейний контент наразі надважливий для глядачів, аби він іноді переключав увагу від страшних подій сьогодення. Тож під час зустрічі присутнім офіційно презентували новий канал Закарпаття – «Інфоплюс». Це аполітичний ресурс, головна мета якого – охопити всю вікову аудиторію громадян та інформувати про туристичний і рекреаційний регіон. Це інформація без політичних оцінок, без там ангажованості якоїсь, спокійне донесення інформації. І плюс це додатково, тобто він інформаційно познавальний, інформаційно розважальний, тобто там контент – це рекреація, це подорожі, це кулінарія, це техноблоги, ну, тобто тематика різна, щоб охопити різну аудиторію, тобто домогосподарки, там, діти, чоловіки і так далі. Тобто ефірний час так розрахований, щоб охопити максимально всю аудиторію. Максимальна ідея в тому, щоб його зробити позитивним, сімейним, щоб сам я його дивився. У нашій мережі цей телеканал люблять, він вже присвоївся, ми не сьогодні його відкрили, він вже працює у нас тестово практично рік. От, ми
самі формували думку, щоб на фоні сьогоднішніх подій, на фоні того, що відбувається в країні, люди уставші, люди хочуть десь відволіктися від війни, від біди, від всіх остальних питань, щоб переключитися на якусь інформацію, чи відпочити очами десь, поїхати в ту, на якусь гору, на якийсь там, наприклад, захід, чи це фестивалі, які у нас дуже популярні були за межами війни, нацменшини. Як зазначили присутні, поява нового каналу з цікавим сімейним контентом неабияк притягуватиме телеглядача. Адже для багатьох це чудова можливість відволіктися та морально відпочити.